Добрий день. Іменую Сем Олександр Зубков. Працюю про сполучність Curator Labs. А днеска це вам повідать о новій RFC, яка нам поможе забранить проти унікум БГП. Найдрів о термінах. Можемо розділити порушення БГП на дві такі скупини. Є то унік АУНОС, або англійський лік АХАЙДЖЕК. А розділ є в тому, що при уніку та цеста нас смінює к оправданню цілі, які нагласив, які мав оправданні гласити тут той префікс. А в припаді уносу ніякий інший оператор гласить цесту, на яку нема права. А та цеста смінює к тому неоправданному здрою. Часто то бува як протиправні вєц. Уніки частіше буває як кволі їх ніяким хібом в конфігурації. При уніку ми мислимо, що того і унік, коли ж та цеста ширі мимо ніяких урчених цест. А то ми під тими урченими цестами мислимо. В інтернету маємо ніякі такі усталені встах між операторами, про те, що ніхто нікому платі пенізи за припоєні, а ті встаги пописані в такому ведецькому паперу, де ж мати займ, є тоді відказ. А там ніяка ієрархія тих встагу, маємо там поскітавателі, відбиратели, пір-пір, а роут-сервери, а клієнти роут-серверу. А коли ж ніякий відбиратель достане цесту від одного поскітавателя, а придає іншому поскітавателю, то тим способом допустить унік. Протоже в тому припаду, наприклад, автономні систем число 10 зачина бути поскітавателем про автономні систем 2. А то ніхто не чека, а таке АЕС автономні систем 10 платить пенізи за той провоз. Коли ж допустить унік, достане спадки провоз. Часто той провоз може бути досить великий, а часто одбиратели не є приправлені к такому провозу. А то приносить з нами проблеми, як страту пакету, звищені латенці. А таке ніхто не ві, проч з того уділи, можна хочети наколкати до цього трафіку. Часто справний спосіб вирішити цей проблем є, коли ж доставати ніяку трасу від поскітавателя, можете ніяк її означити, наприклад, кому не то, то можна єдина можливість. Так на входу наставити комуніту, а на виходу будете ту комуніту контролювати. І якщо там та комуніта є, то знамена, що ви достали ту трасу от іншого поскітавателя, а на виходу її не мусите посилати другому поскітавателю. А коли ж рікам виход, мислим на виступ, не на світову страну, коли ж ваш смінювач є на Западі, то таке платі. Маємо осі ніяке рішення того проблему, але в чому є проблем? Практика нам вказує, що то не так евідентні про всіхні. А часто оператори поуживають фільтрації без означення, наприклад, поуживають сезнами префіксу, або контролює трасу автономних систем. А того способи уніки.
Также каждый оператор мусі вымысліць власную методу, власні комуніту. Ніяк то справ не забудаваць да фільтру, про то, що в фільтрах має іне компоненти. А в тому припаду ви не смієте уділати жодного хибу, коли ж уділати я ні одного хибу на якакалім кроце, так істе в гай, достанете провоз. А можете стати гардіновою членку о том, що некто за себе розбив інтернет. Йо. Так, вітаємо нову РФЦ число 9234. То з ній як превенція, детекція уніку, помоці ролі в справах Update Open. Перша версія все об'явила в році 2016, а є аж по 6 довгих летах то стало стандартом. Це так триває довго. Йо. А це в той РФЦ є. Недріф є то єн про контролю уніку в бежним БГП, то не фунгує про мультикаст або VPN. А коли ж мати конфедерація, так то мусите поуживати єн на границі конфедерації. Пак тен РФЦ дефінує саду ролі, яку ми пописали, є то в тому РФЦ. Поскітаватель адбиратель, пір-пір, а роут-сервер – клієнт роут-серверу. Кожен соусет при зрізуванні БГП-релації посилав в OpenSprave тут у свою ролі, своєму соседу. А другі соседи, якщо він тут технології підпорує, так він так і посилає йому свою ролі, а соседи взаємно контролює один другого, вже наставили справну ролі. Таке можете там наставити таковий стрикт режим. Є то знамена, що ваш сусід мусі підпорувати ту технологію, а засилати вам свою ролі. В іншому випадку ви ту БГП-релацію з ним не зрізуєте. DAL RFC дефінує так званий OTC-атрибут. Є то знамена, що козні, як єнк-отбиратели. Ten атрибут наставі поскітаватель, пір або роут-сервер, коли ж посила ту трасу своєму сусіду. В апдейт справі, самозрівні. А ten атрибут ма флаг в лайку приходний, або транзитів. Є то знамена, що ніякий смінірувач, який не ві, Co to atribut znamená, on s ním nic nie dělá a posílá ho dál. I tím způsobem ten atribut může zjistit nějaký směrovač několik skoků vzdálený. Je to také může pomoct kontrolu uniku. A dobrá zpráva je, že ten atribut vy nemusíte s ním nic dělat, nemusíte ho nastavovat v vašich filtrech, то всехно функує автоматично. Коли ж смірувач уміє ten RFC, а ви наставите ту роль, так ten атрибут смірувач контролює, а наставить автоматично, і ви з тим нічого не робите. А ще добра віць, що мати двоє наставлення і двоє ту контролю. Коли ж не наставите ten атрибут ви, вам ten атрибут може наставити ваш поскітаватель, а наопак. Контрол таке може бути з двох сторон. Що з підпорою того РФЦ? Годні open source софтвару ten РФЦ уж підпорує, вчетні тих найпопулярніших. Смірувачу. Мікротік від 7-ї версії має в конфігурації наставлені ролі, але коли ж сам справді похопив, ані з тим ніц не діла, затім він наставить може ті ролі. Таке підпора уж є в вивоєвих версіях TCP Dump Wireshark, але затім мусить, коли ж не виживати вивоєві версії, мусить почекати, коли ж то буде в головних версіях. А
самозремні ще годні софтвару, який ТНРФ це не підпорує, а коли ж є ви вояр, а вам того вам лібі, так можете скусити то уділати, заслати ніякий патч до того софтвару. А таке і сьогодні сітьових зарізань, а там ті зміни можуть таке довго доставати до зарізані, коли ж то яко реалізую в софтвару, коли ж там софтвар яко достане до зарізані, і то може бути неколік літ. А таке виробці рікають, що потребує пожадавки від заказнику. Наприклад, колеги ви мовили з некоторими виробцями, вони рекли, що технологія займова, але поки не буду мати дост пожадавку, так нічого робити не буду. Прото вже жадам вас, якщо мати ніякі зарізані сітьові, так пожадайте вашого виробця, аби підпорував ту технологію. В інтернету можемо таке знайти уж ніякі стопи того рифця. Я сам стагнув з райп-сервісу MRTDump. Там було асі 53 мільйони трас, з них приблизно 2% було з OTC-атрибутом. Там було два визнаних взорку. Один це був автономна система Грифон з Франції. Він був відповідний за вічну тих роуту. Є таке, там було годні роуту з московського пропаювацького узлу, а його менших братру. Я їм написав e-mail, вони підтвердили, що перед місяцем асі на один з роут-серверу заведли ту технологію. Ще там таке годні часто є видіть Hurricane Electric, автономні системи, я їм написав, але вони не відповіли. Таке сам подівав на FullView з одного з поскітавателів наших. Там об'явив цілком 3 або 4 траси з OTC-атрибутом, які випадали як звичайні, тому що випадає як або унік, або ніяка хіба. Том Функен рихло відповів, подякував, рекав, що це то хіба, а він той РФЦ заведел до своєї сіті, а хібу то оправив. CloudCell з Турецька не відповіли мені. А MSKX, як уж сам рекав, вони підпорують ту технологію, а та траса була досить заїмова, про що випадала як унік, але на перший погляд то не випадало як унік, про що там мог бути якось сложити встах сполучності, а серійні сполучності. Але я сам подівав до Looking Glass'у MSKX, а там об'явив далі траси з тим префіксом, а то ти випадали уж як унік. Я тоді накреслив ніяку схему. Тен автономний систем 2854 правдоподобні не поживав фільтрації подля означення, а можна робити фільтрації подля префікс лісту. А протоже та відбирательська автономна система поуживає частку їх адрес. А тим тен автономний систем робить унік до дальших поскітавателів своїх того префіксу, а таке спадки гласі ту трасу, спадки на MSKX Road Server. То якого вибуць фільтрації не робить ніяку, жодну. Тоді мати контакти, коли ж, якщо мати ніякі атаски, будете мати про мене або
колеги в СТІМу Радару СМИ Раді відповіли. І таке ще мам декілька образок про вас. Коллеги в СТІМу Радару, вони позорують всіх ці інциденти, а на Твіттер давай ніякі справи ніякди, ніяких відчих інцидентах. Я сам з того Твіттеру подівався, то там гласили в році 2022. Тоді є видіти горизонтальні оса, є часова оса, вертикальні оса, є оса ширині того інциденту в інтернету. От нуля до 100% подлі наших дат. Великость бублини є число автономних систем, які стали об'єктами того уніку. Барви означають різні автономні системи, які допустили унік. В році 2022 було цілком 15 твітів от моїх колег в їх. Але в скутечності позоруємо многим від інциденту. Як можете видіти, подівати. Я то про IP версії 4, а версії 6 сполечне. Я то версії 4, Ян версії 4, я то Ян версії 6. А ще я тоді згромаждив далі технології забранені БГП проти ніяким порушенням. Если будут иметь отаски, мы уже отповедим. Я тогда роли РОА, АСПА, которые еще не стандартным БГПСЕК, который уж стандартным, але еще как угоднее вы. А я там, как видите, означил жлутым, же жодна технологія не давала яку пилну, не захрані БГП, а от тих інцидентів упилні. Але в скупіні вислідок буде лепший, тому що якщо будемо мати яку роли, РОА, АСПУ, а БГПСЕК, так будемо очікувати, що жодні інциденти не будуть такові. Я тоді на все.